Всім привіт! Знаходжуся я в місті Данді, Шотландія. Ось там в кінці була кінцева зупинка. Це якби такий невеличкий центр получається. І зараз я буду прямувати у музей ретро-машин. Там зараз буде проходити, вже проходить виставка машин. Виставка мала проходити в парку, але в зв'язку з такою погодою виставку перенесли у музей. І наскільки я зрозумів, вхід там буде вільним. Тому, щоб не втратити нагоди, сьогодні я приїхав, щоб відвідати це місце. Східна вулиця трішки нагадує Львів. Вирішив піти боковою вулицею, а не центральною, щоб подивитися, як тут виглядає місцеве життя. Ось такий тут тротуар. Такі будинки. Ось в цьому парку мала бути виставка ретро-автомобілів. І по дорозі до музею я вирішив пройтися через цей парк. Зараз ми тут погуляємо.
якийсь замок маленький. Це якась актова зала, виходить, бачу крісло. Ось підійшов я вже до музею. Зараз поглянемо, що там. Ну що ж, ось ми в музеї. Ось такі тут машинки у нас. Жук. Жучок. Якась морська історія показана. Спишем. Наборчик. Thank you.
схоже на якусь ралійну машину. Форд. Ще один Форд. Фольтик. Це експонат. Що ж це за машина така? Ягуар. А ну-ка, що тут пише? Масивна машина. Цілий корабель. Не знаю, ну метрів, певно, 5 має вона. Можливо, навіть більше. Що ми тут бачимо? Прибори такі цікаві. Такі маленькі машинки є. Ох, мені би так у дитинстві. Супер. І ще одна. Цікава модель. Як якийсь спорткар. Ще один Форд. Так, йдемо іншу кімнату.
автобус. Так, тут щось розказують. Якась катастрофа показана. Beautiful railway bridge of the Silvery Tay. Alas, I am very sorry to say that 90 lives have been taken away on the last Sabbath day of 1879.
which will be remembered for a very long time. It was about 7 o'clock at night when the wind blew with all its might, and the rain came pouring down, and the dark cloud seemed to frown, and the demon of the air seemed to say, "I'll blow down the bridge of Tay." When the train left Edinburgh, the passengers' hearts were light and felt no sorrow. But Boreas blew a terrific gale, which made their hearts want to quail, and many of the passengers with fear did say, "I hope God will send us safe across the bridge of Tay." But when the train came near to Wormwood Bay, Boreas heeded loud and angry bay, and shook the central girders of the bridge of Tay on the last Sabbath day of 1879, which will be remembered for a very long time. Що тут у нас є якась труба. Читайте, що там пише. Потім зайдемо всередину цього автобуса. Подивимося, що там. Так, йдемо далі. Бетфорд. Машинка така, бусик. Так, тут у нас модельки. Залізнична модель. Щось тут їздить. Так. Щось можна нажимати. Зараз ми попробуємо. Так, тут теж щось розказує.
координати. І давайте щось тут нажмемо. Чик. Засвітилися фонарики. Так. А ну-ка ще раз нажмемо. Нічого. Це у нас що? Так, це наш топінг, що воно щось все їздить. Да, думаю, буде щось цікавіше. Щось ті кнопки тут ніякої різниці немає, щось воно все їздить туди-сюди. Ось така забавка. Оп, поїхав задом. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Зараз зайдемо всередину цього автобуса. Девушка. Кабина. Машина на трьох колесах.
Львові також є такий форт. Можливо, похожий. Пастінь якийсь. Пежо. Тут якісь кузова. Іграшкові чи що? З фанери. Така інвалідка. Електрика. Так. Колоночка. Така машинка. Мотоцикл. Мотоцикл, такий низенький. Нортон. Це що у нього тут? Якийсь листочок. А знизу стоїть для масла, щоб не накапало на підлогу. Да. Конячка. Порше. Ой-ой-ой, яка краса. Так. Тракторець. Фордсон. Це якась така педальна машинка. Цікаво. Так, тут руль. Де воно? Так, фотографії тут старі. Ще грузовичок. А тут взагалі якийсь планер, літак. Як би то його показати?
Dundee's pioneer aviator. Ось що написано. Зверху ще колекція роверів. Там бачу в іншій кімнаті ще мотоцикли, і зараз ми до них підійдемо. Чик-чик-чик. Якась пожежна штука. Пожежка. Так, і мотоцикли. От тут цілий гараж. О, машина, який боліт гоночний. Там ще якась машинка. І тут мотоцикли. Отже, S. Пише, якого року? Нема нічого написано. У, якийсь кафрейсер чи що? Ну. Харлі Девідсон. Як це виконано? Блиститься, які ручки мощні, масивні. Так, це у нас що таке? Велоклуб щось пише. А двигун тут опозитний. Мініатюрний такий. Да.
це в нас що таке? Якесь БСА. БСА. Бачок. Так, окремо коробка. Окремо двигун. БСА. І ще якийсь мопед. 50-ка. 5 передач. І звідси також гараж. Така машинка в пилюці. Класно так. Машина лайбе нема. Щось похоже тут намальоване. Вольво. Ну що, на цьому все, будемо виходити з музею.